Вітаю! Мене звуть Денис Бігус. В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». І сьогодні в нас унікальний ефір. Я розповім вам дві історії про дві халепи, які могли трапитись, мали трапитись, але не відбулись. Таке буває надзвичайно рідко. І я зауважу, що не відбулись вони, десь через суспільний тиск, десь просто через диво. Це не робить їх менш цікавими. Їхні організатори і учасники, вони пройшли увесь шлях. Вони зробили все, просто їм в кінці трішечки не пощастило. Отож, перша історія. Народні депутати вирішили дозволити Рінату Ахметову не доплатити десь зо 3 мільярди гривень податків до бюджету. Народні обранці, вони просто вирішили, що Ахметову потрібніші ці гроші. І зробили це в кращій традиції розводу кошенят. Податкову правку Ахметова включили до пакету законів про захист дітей. Валерія Іванова поспілкувалась з депутатами, які підтримали цю блискучу ініціативу, послухала їх, і ви їх послухайте, і запам'ятайте їхні імена, прізвища і обличчя. Ранок, 3 липня. У Верховній Раді останні робочі дні перед канікулами. Політики змагаються у любові до дітей. Це наш обов'язок, тому що це наше кредо. Чужих дітей не буває. Особливу увагу ми приділяємо тим діточкам, яким проживають у сірій зоні. Ми вимагаємо від влади найкращий захист українських дітей. Обговорюють цілих 3 законопроекти про захист дітей. Один з них – про аліменти. Але в ньому захована зовсім не дитяча поправка. Один з пунктів законопроекту про аліменти скасовує податок для бізнесу на зеленій енергетиці. Яке обладнання, енергозберігаючі матеріали, устаткування та комплектуючі звільнялись від ПДВ. Це голова податкового комітету, яка між тезами про дітей намагається захистити пільгу, яка дозволить Рінату Ахметову не платити мільярди у бюджет. Бізнесу, доларового мільярдера, найбагатшого українця і чого там одного зі 100 найбагатших людей планети. Щоб провести цю норму, депутатам довелося творчо підійти до захисту і без них багатої дитини і вписати енергетичну пільгу у законопроект про аліменти. Чужих дітей не буває. Для підтримки економіки в Україні, для підтримки енергозбереження і альтернативних видів енергії. Чому ми вважаємо, що пільга саме для бізнесу Ахметова? Бо вона звільняє від ПДВ при імпорті обладнання тих, хто в найближчі 2 роки планує будувати сонячні і вітрові станції. А холдинг Ахметова вже все спланував. За 1,5-2 года мы рассчитываем увеличить наши мощности до 1 гигаватта. Порядка 500 ветроэнергетики и 500 солнечной энергетики. У Ахметова вже і місце обрали. Узбережжя Азовського моря для вітрових електростанцій, Дніпропетровська область для сонячних. Саме за найближчі 2 роки, визначені депутатами під податкову пільгу, холдинг олігарха планує ввести за кордону обладнання для нових зелених станцій. Работаем только с топовыми компаниями. Их производство на самом деле размещено в разных. Это и Германия, это и Китай, они что-то производят, это и Испания. Порахуємо, скільки податків очільниця податкового комітету допомагає заощадити бізнесу Ахметова. У ДТЕК запланували протягом 2 років витратити на зелені енергостанції порядка 700-800 мільйонів євро. Більше половини витрат саме закупівля імпортного обладнання. ПДВ складе щонайменше 2-3 мільярди гривень. Ці гроші, на думку депутатів, бюджету не потрібні. Правка пропонує залишити їх Ахметову. Як ця податкова пільга потрапила в законопроект про аліменти – окрема детективна історія. Її внесли перед фінальним голосуванням. За правилом її мав би затвердити податковий комітет. Але якщо голосування і було взагалі, його зробили максимально секретним. Не було кворуму, але там ця правка обговорювалась. А наступного дня в четвер просто зібралися в кулуарах і проголосували. У стенограмі засідання податкового комітету немає жодної згадки, що поправку обговорювали або за неї голосували. Але скандальна норма тихенько потрапила у текст. І навіть у день голосування соратниця президента Ніна Южаніна забула розповісти решті парламентарів про появу нової норми.
Я сьогодні, представляючи проект закону, сказала відкрито всім, що у нас 2 поправки з'явилося в проекті закону, які не були в тексті закону до першого читання. Неправда. От Южаніна йде до трибуни і не просто не представляє проект закону, вона взагалі не промовляє ані слова. Аж поки увагу залу на дивну норму не звертає колега Южаніної по БПП Віктор Пензеник. Чомусь до норм, які стосуються прибуткового податку, додали пільга по ПДВ, по ввезенню імпортного обладнання, що неправильно само по собі є, і крім того суперечить регламенту. Так, неправильно. Але голосування показує, у парламенті повно охочих допомогти найбагатшому українцю заощадити на податках. Це понад третина президентської політсили. А яке відношення призупинення ПДВ має до аліментів? Підкажете? До аліментів, вроді, якогось зв'язку прямого не можу знайти. А косвенного, непрямого? І косвенно також. А чому тоді підтримували, як не можете знайти зв'язку? Потрібно в суті питання детальніше, можливо, глибше подивитися на цю ситуацію і... Дехто з боку Порошенка проголосував «за», але на камери збрехав, що не підтримав. Я не голосував. Скажіть, а чому не підтримали? Тому що внесення цієї правки в тіло цього законопроекту перетричить регламенту, насправді. Половина Народного фронту теж за економію олігарха на податках. Нарфронтівець Юрій Вознюк навіть погодився назвати себе ініціатором ідеї. Писали цю правку саме ви чи, може, фракція разом? Скажімо так, попросили спеціалістів, щоб вони правильно її виписали. Ви попросили? Попросив комітет. Комітет, а просто від вашого прізвища? Я був ініціатором, скажімо так, цього. А нардеп Кірш вважає, що позбавити бюджет 3 мільярдів – це актуально. І красиво, просто не дуже, на любителя. Когда изменение актуально и прошло соответствующий комитет, а профильный закон не вошло, приходится его пихать в непрофильный. К сожалению, это сложившаяся практика для Верховной Рады, она не очень красива. Вважаєте, що це просто не дуже красиво вийшло? Да, потому что воля зала есть, воля налогового комитета есть, а просто что это вносится не в тот закон, а в другой, в старину это вносилось, чтобы спрятать. Радикали Олега Ляшка за ахметівську економію взагалі майже одностайно. Підтримали всі ляшківці, крім 2. Але ці 2 просто були відсутні. Фракція, яка наче відстоює тезу «Купуй українське», проголосувала за пільги на купівлю імпортного обладнання. Її лідер надто зайнятий, щоб пояснювати, що це було. Я зараз працюю, ви мені заважаєте. А його колеги збираються вивчати питання вже після того, як натисли «за». Якщо я хочу аргументувати вам питання поправки, то я маю це питання вивчити, а не зараз стати перед вами виправдовуватися в тому, що я, наприклад, не можу точно... Ви ж маєте вивчити? Так от я голосую багато чого проголосував. І, звісно, більшість опоблоківців, тобто екс-регіоналів, також підтримали чергові бонуси для донецького олігарха. Аргументи, які нардепи висувають на захист цієї правки, розсипаються після першої ж перевірки. Додаткові податки однозначно, від робочі місця в тому числі. Ми маємо підтримувати саме ті сфери, де створюються нові робочі місця. Значит, здесь или делать красиво, но оставлять страну без занятости, или делать не так красиво, но обеспечивать рабочие места. Не вгадали. Зелена енергетика не та галузь, що вирішує проблему безробіття. Вона і загалом-то не потребує багато робочих рук. А у холдингу Ахметова особливо пишаються. Кількість працівників скоротили до мінімуму. Возобновляемая энергетика, безусловно, не является такой трудоемкой отраслью. Даже, скажем так, серьезные уже последнего поколения проекты, они не задействуют даже никого. Да? То есть это оборудование, связь с диспетчерским пунктом где-то в штаб-квартире и все. На стадии эксплуатации это 10-20 человек обслуживает большой объект. Ще автор пільги стверджує, що заощадить не тільки компанія олігарха. Мовляв, є й інші потенційні інвестори. Тільки поки не зрозуміло хто. Ми говоримо не тільки про це прізвище, ми говоримо про країну в цілому і про галузь в цілому. Які, знаєте, компанії, які будуть інвестувати до 2020 року? Тому що це ж не маленький процес. Я думаю, що ви це побачите невдовзі. Насправді, жодна компанія в країні планів такого масштабу, як холдинг Ріната Ахметова, не оголошувала.
До того ж, пільга обмежена в часі тільки до початку 2020 року. Тож шанс скористатися нею мали б лише ті, хто вже встиг підготуватись. Для того, щоб будувати станцію, а значить завозити під це обладнання, у тебе має бути земельна ділянка, переведена під певне цільове призначення на електростанцію. У тебе мають бути видані технічні умови, у тебе має бути розроблений проект і в тебе має бути фінансування. І тоді, коли це все є, ти тоді починаєш фактичне будівництво і тоді завозиш обладнання для цієї електростанції. Так ось, це все потребує часу. 3-мільярдна економія для бізнесу олігарха протягується напівтаємно у непрофільному законопроекті під прикриттям дітей. Потім йдуть аргументи про боротьбу з безробіттям. І цей бонус Ахметову тягнуть до вже наявного, який є для зелених виробників. Адже держава скуповує енергетику зелених виробників по надзвичайно високій ціні, яка в рази більше, ніж навіть спецтариф у європейських країнах. Зелений тариф, по-перше, це взагалі система підтримки відновлюваної генерації, саме електрогенерації в Україні. І суть її полягає в тому, що держава зобов'язується викупати всю електроенергію по фіксованим тарифам. Ці тарифи визначаються у нас на рівні закону і мають на сьогодні прив'язку до курсу євро. Додаткові пільги для окремих зелених виробників практикували за часів Януковича. Цілу імперію сонячних електростанцій на цих пільгах побудував, наприклад, Андрій Клюєв. Після революції постмайданна влада від таких пільг, навпаки, відмовилась. Пам'ятаєте, що у 2014 році її скасували? Пам'ятаєте, як говорила, про що говорила коаліція, коли скасовували? Ні, не пам'ятаю. Не знаю. Не пам'ятаю, скажімо так, а не знаю. Не. А ми пам'ятаємо, 14-го податкові пільги імпортерам обладнання скасував Кабмін Арсенія Яценюка під гаслом «Рівні умови», під гаслом «Деолігархізація». Минуло 4 роки, і в політсилі Яценюка ініціювали повернення цієї пільги, добре розуміючи, що звільняють від податків олігарха Ахметова. Ви знаєте, хто найбільше інвестує в виробництво зеленої енергії? Ні, це безразлично. Тобто ви не знаєте, що компанія «Детекс», її очільником паном Ахметовим, заощадить декілька мільярдів? Ні, це известно, но тот факт, що це вигідно Ахметову, не означає, що це вигідно Україні. Іноді буває пересічення інтересів, коли то, що вигідно Ахметову, як ні странно, вигідно і Україні. Зрештою, попри зусилля частини БПП, Народного фронту, більшості ляшківців та опоблоківців, голосів за мільярдну пільгу Ахметову не вистачило. «За» дали лише 155 депутатів із необхідних 226. Нести відповідальність до кінця, розуміючи, що ми робимо. Я розумію, що я роблю. Та захисники ахметівської поправки запевняють, до питання все одно повернуться. Ново нарешті створене Державне бюро розслідувань, сподіваємось, невдовзі стане потужною силовою структурою. Воно буде розслідувати злочини високопосадовців, крім тих, які опрацьовує Національне антикорупційне бюро. І ось останнім часом, доволі тривалим, ідуть конкурси, набирають співробітників. Сидять комісії, а навпроти комісії сидять кандидати, фігуранти наших розслідувань. І їх напитають про найцікавіше. Данило Мокрик вирушив на конкурс до ДБР, щоб поставити ті питання, які чомусь проігнорувала комісія. Отже, ДБР – Державне бюро розслідувань. Воно скоро буде розслідувати все, що раніше розслідувала Генеральна прокуратура. І там хоче працювати багато яскравих таких особистостей. Суддя Майданівець, скандальний СБУшник, прокурор з шикарною квартирою. Словом, люди, до яких є запитання. З цими запитаннями ми брали їх гарячими одразу після конкурсних співбесід. Вас питали про це чи ні? Дякую. Це ж просте запитання. Просте запитання. Ви хочете бути директором теруправління ДБР. Маєте бути відкриті. Ну, це була ілюстрація. Ви, звичайно, могли дивитися їхні співбесіди на Ютубі, але в нас цікавіше. Тому що ми ставили запитання, які чомусь не ставила конкурсна комісія. Представтеся, будь ласка. Мене звати Аблов Євгеній Валерійович.
Євген Аблов – заступник голови окружного адмінсуду міста Києва. Під час Революції Гідності постановив розчистити центр Києва від барикад. У 2017 році не побачив порушень у тендері на рюкзаки Авакова. Кандидат на посаду директора ДБР у місті Миколаєві. Хотів поцікавитися, а чому ви вирішили йти в ДБР? Чому вирішив йти в ДБР? Хочу свій досвід показати. 11,5 років роботи в прокуратурі і 11 в суді. Він дійсно виніс рішення, які, знову ж таки, є очевидно неправосудними і, по суті, вони відбіляють того самого Насірова, Авакова. Питали вас про справу рюкзаків Авакова, сина Авакова, власне, чи Ботаря? Що за справа Авакова? Справа сина Авакова, про рюкзаки, пам'ятаєте, про тендер? А при чому рюкзаки до сина Авакова і при чому ця справа? Ви ж приймали рішення в справі про те, що тендер не був з порушенням. А Авакова син при чому тут? Не розумію я. Сколько ты на Новый год можешь поставить? Не можешь, мы заказать. Тоді давай так, ти заказуй. Максим, що сделав? Вас питали про це рішення на співбесіді? Мене питали про те, які рішення я виношу. На підставі рішення Аблова, оцієї ухвали про забезпечення позову, в ніч з 10 на 11 грудня Беркут таки спробував розігнати Майдан. Всі тоді пам'ятають, це не вийшло, тому що народ вночі прямо вийшов на вулиці, а Михайлівський Золотоверхів бив набат. Скажіть, вас питали про, власне, справи Майдану? Так? Ви знаєте, про що йдеться? А скажіть, будь ласка, що за справи Майдану? Це рішення про те, що треба очистити дорогу для громадянина, який поскаржився в окружний. Ви це рішення бачили? Є такі питання, там, де рішення набрало законної сили, ніким не оскаржувалось, але про нього хтось там, комусь воно не подобається. Я вам скажу, що у нас достаточно професіональна комісія, поэтому мы не ориентируемся на слухи. Дякую за інформацію. Ми не врахуємо. Спасибо вам большое. Дякуємо. До побачення. Сергій Карпушин – працівник СБУ, колишній радник голови НАЗК, агентства з перевірки декларацій чиновників. Екс-співробітниця агентства заявила, що Сергій Карпушин перешкоджав розслідуванню корупції в НАЗК. Нібито, коли працівники агентства передали заяви в Генпрокуратуру, Карпушин ці документи заблокував. У декларації дружини Карпушина колекція елітних годинників, дорогоцінності і пара кіло готівки. В ДБР хоче керувати оперативними розробками або супроводом розслідувань. Чи вас питали про ситуацію, в якій вас звинувачувала Соломатіна? Пам'ятаєте? Що значить звинувачувала? Вона звинувачувала вас в тому, що ви блокували розслідування фактично зловживань в НАЗК. Ні, мені таких питань не задавали, але... Якщо вам цікаво, я можу вам відповісти. По-перше, я думаю, що ці звинувачення, які виступила Соломатіна на всю країну, це не зовсім вони доречні. Тобто вона звинувачує мене в тому, що я блокував. Яким чином я міг блокувати її дії? Ми віддали документи Ніколаєву, керівнику сектору по запобіганню корупції в НАЗК, і він ці документи направив в Генеральну прокуратуру. Після того безпосередньо Сергій Карпушин привіз ці документи Ніколаєву, тобто їх в Генеральній прокуратурі навіть не зареєстрували. Він їх привіз назад Ніколаєву і сказав, ви сюди не лізьте. Вона ж сказала, що ви повернули документи. Перше, це те, що на той час я на НАЗК вже не працював, я займався абсолютно іншими питаннями в Службі безпеки, в Головному управлінні по боротьбі з корупцією та злочинністю. По-друге, яким чином я міг забрати матеріали з Генеральної прокуратури? Я ж не посадова особа Генеральної прокуратури. Дуже часто мені телефонують і кажуть, що бачили або безпосередньо в стінах НАЗК, або він спілкується з Писаренко і дає йому якісь вказівки. Писаренко – це виконуючий обов'язки на сьогоднішній день керівника апарату. Карпушин, що ви робите в НАЗК? Ви що, там заробітну плату отримуєте? В ЗМІ була інформація про декларацію вашої дружини. Я не знаю, чи вас питали про це чи ні. Ні, не питали.
Там достатньо великі гроші і достатньо коштовні речі. От звідки? Дивіться, що стосується моєї дружини, то її декларація, от ви, якщо вам не важко, прослідкуйте декларацію, з якого вона подавала з 13 чи з 12 року. Так? І кожного року цю декларацію перевіряли органи фіскальної служби, і питань до неї ніяких не було. Є запитання? Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Руденко Дмитро Сергійович. Дмитро Руденко – начальник Хмільницького відділу поліції Вінницької області. У 2011 році підписав обвинувальний висновок у справі проти правозахисника Дмитра Гройсмана, нібито за поширення порнографічного фото. Українська гельсінська спілка від початку називала цю справу сфабрикованою. Кандидат на посади директора ДБР у місті Хмельницькому. Скажіть, вас питали про справу Гройсмана? Я перепрошую, на даний момент я не готувався давати інтерв'ю. Я не був готовий, що ви зі мною будете спілкуватися. Я вибачаюсь, але я не хочу на даний момент давати інтерв'ю. Гаразд. А на співбесіді питали вас про цю справу чи ні? Я перепрошую, я не готувався до інтерв'ю. Я не хочу на даний момент давати інтерв'ю. Ні, це не співбесіда. Співбесіда то інше. На співбесіді стояли відеокамери. Ви можете переглянути запис, який буде відкритий в Ютубі. Він буде в відкритому доступі. Чому я вирішив подати документи саме на цю посаду і податися в Державне бюро розслідувань? Я з дитинства мріяв бути правоохоронцем. Це була замовна справа, це фактично була помста місцевої вінницької міліції Гройсману за його позицію. Фактично це була, скажімо так, певна розправа через такий механізм порушення кримінальної справи, і пан Руденко до цього був безпосередньо долучений. Вас питали про це чи ні? Дякую. Просте запитання. Просте запитання. Ви хочете бути директором теруправління ДБР. Маєте бути відкриті. Я відкритий. Я працював начальником слідчого відділу. Я займався цією справою всього 10 днів. Значить, я отримав цю справу повністю готовою. Він був одним із тих, хто формував цю справу. Його підписи стоять на тих документах, це все стоїть засвідчено в матеріалах цієї кримінальної справи, і тому відповідальність з нього не знімається за це. Якщо у вас є можливість, давайте домовимося на інший час, і ми з вами поспілкуємося. Скільки часу будете в Києві ще? Я планую ще завтра бути в Києві. Ще завтра? Давайте на завтра домовимося. Давайте, де? На 3 годину. На 2 годину. На 14. Де вам зручно? На 14. Де вам зручно? Давайте біля, не знаю, десь якесь публічне місце, тому що я не місцевий, я не орієнтуюсь. Та давайте хоч тут біля Кабміну. Давайте біля Кабміну. Давайте я запишу ваш номер телефону. Ні, я, на жаль, номер телефону свій повідомити не можу. Окей, 14 година біля Кабміну, біля того входу, котрий центральний. Гаразд, добре. Дякую. Колеги, чи є запитання до кандидата? Немає. Співбесіда завершена. Дякуємо вам. А можна ще сказати, чому саме я? Прізвище моє Справедливий, Дмитро Олександрович, 1979 року народження. Дмитро Справедливий – керівник прокуратури Оболонського району Києва. У 2016 році журналістка програми «Наші гроші» з Денисом Бігусом виявила, що Дмитро Справедливий живе у квартирі в ЖК Кловський. Ринкова вартість цієї квартири на той час становила близько 15 мільйонів гривень. В його декларації вартість квартири втричі менша. Кандидат на 2 посади керівника досудових розслідувань. Скажіть, вас питали на співбесіді про квартиру? Звичайно, запитували. Я давав цю інформацію ще не тільки про свій майновий стан вам. До мене приїжджала пані Аліна Стрижак, коли я ще назначався керівником місцевої прокуратури. Я їй надав повний перелік своїх документів, які підтверджують правомірність набуття моєї власності. Він нам показував документи, і в документах справді була така сума.
Ріелтори на ринку тоді говорили, що ця ціна сумнівна. В декларації вказано, що ця квартира коштує 4,5 мільйони. Це відповідає дійсності. Там є такі документи в ЖК Клевському? Там є такі документи і є повністю підтверджено документально. Ми ще не говорив, що в дружини є бізнес, вона є ФОПом, розповідав, що вона торгує булочками і крупами, пояснював, що на купівлю квартири йому 500 000 позичила дружина. В інтернеті у відкритому доступі знайшли інформацію про те, що дружина здає кіоски десь на Троєщині в оренду. Я глибоко переконаний про те, що мені немає чого приховувати. Я ще раз вам кажу, ви приїхали трошки непідготовлені. Якби ви поспілкувалися напередодні з пані Аліною, вона, думаю, вона б вам розповіла більше інформації. У кожного є право жити у своїй альтернативній реальності. Я, звичайно, який солдат не мріє стати генералом. Як кожний порядний офіцер, як кожний порядний співробітник, звичайно, хоче певного кар'єрного зросту. Залишається одне запитання. Чому це все в кандидатів питали ми, а не конкурсна комісія? Це ж ніби її робота. В разі, коли ми маємо конкретну інформацію стосовно відповідного кандидата, то ми відповідну інформацію враховуємо. Але ви не питаєте їх про це? Ні, я ще раз сказав, що ми запитували, були випадки, коли запитували з приводу тих чи інших, як ви кажете, резонансних справ тощо. Тобто я не можу зараз конкретно сказати, чи з приводу кожного це запитується, але інформація, яка надходить до комісії, вона враховується членами комісії. Я вам скажу, по Аблову не запитували, Карпушину не запитували, по Справедливому не запитували. Дякую. Що далі? Співбесіди завершено. Комісія, яка не ставила важливих запитань, визначиться без відповідей на ці запитання. А на сьогодні все. Нагадую, усі наші розслідування і набагато більше цікавого ви можете подивитись на нашому YouTube-каналі. Заходьте. А також завітайте до нас у соцмережі, лишайте коментарі, ми любимо з вами спілкуватись. Якщо у вас є якась цікава тема, пишіть на електронну пошту, а в телеефірі побачимо вже за тиждень. З вами був Денис Бігус і програма «Наші гроші». До зустрічі.